Вітаю! Це 24-й урок Fusion 360. Створюємо текст. Let's go! Створюємо скетч. Create. Arc. Спочатку зробимо. Потім побачите для чого. Escape. Штрих-пунктир. А далі Create. Текст. Натиснули текст і у нас висвітилось таке віконце. Тип або рівний, або радіальний. Зараз ми зробимо радіальний. Виберемо лінію нашу радіальну. І в нас з'являється текст. Перше, що в нас тут є тип. Друге текст. Вводимо тут текст. Hello World. Далі path. Це в нас вибрана крива. Далі фонт. Це стиль нашого тексту. Зразу хочу сказати, що не всі стилі підтримуються в цій програмі. Тобто вони є, але ви не зможете з них зробити екструд. Якщо ви вибрали якийсь стиль і у вас не спрацьовує екструд, то просто поміняйте стиль тексту. Так, вибираємо Arial Black. Height 14 розмір тексту. Typeface можна жирний шрифт зробити, можна не робити, можна зробити з нахилом, можна без нахилу. Далі Character Spacing, це в нас відстань між букв. Зробимо 10. Далі Placement, це текст над лінією або текст під лінією. Зробимо над. Fit to Pass, це по кордони нашої лінії. А далі Flip, повернути текст на 180 градусів по горизонталі і по вертикалі. І Alignment це розположення зліва, посередині або справа. Бачимо, що зараз у нас текст входить вправо, але ми натиснули вліво. Це тому, що наш текст по факту знаходиться перевернутим. Воно тут не відображається, але по факту це так. Ви коли будете перший раз робити текст, то можливо у вас буде текст перевернутий повністю, і у вас буде все працювати як потрібно. Вам потрібно буде зробити фліп. Натискаємо ОК. Тепер передивимось на рівний текст. Натискаємо Create Text і вибираємо рівний текст. Вибираємо рамку, наприклад, ось таку. Тут ми просто впишемо Hello. Далі так само фонт, Typeface, Height розмір, відстань між букв, Flip. Але в Alignment у нас додались кнопочки. Це ще вирівнювання по вертикалі. Теж можемо зверху, посередині або знизу зробити. Це все, що тут відрізняється від радіального тексту. Ось, натискаємо ОК. Все, Finish Sketch. І тепер можемо зробити екструд. Раз, 1, 0, Enter. Все видавили на 10, у нас все спрацювало чудово. І цей текст можна кудись на рівну поверхню зробити. Ось таким нехитрим, неважким способом. Дякую за увагу, до зустрічі на наступному уроці. З'являється нове віконце. Нас якось... Вітаю! Це 20